Я, чесно говоря, не думав, що мені в 3 години ночі ракета вбирається з дверей. У двір 11-річного Артура Сердечного вночі 16 лютого влучила російська ракета. Услышав такий звук, я проснувся, він вже був глухим. Я спригнув з кровати, ми хотіли вийти з двері, потім вона не відкривалась. Батько нам розчистив двері, ми вийшли. Через це вікно ми вилазили, бо двері були завалені. Старший брат та мама Артура отримали поранення. Брата коліно було розрубане, у мами все лице штукатуркою її било і стіклом. Ми прилетіли сюди зразу після вибуху. Вона стояла вся в крові, обличчя, ножки. Тут був ад кромешний. Все пилало, горіло. Мотоцикл внука старшого горів. Машина, будинок. Рім'янки не було, кухні літньої не було. По всій вулиці сусідський будинок двоповерховий зруйнований. 7 домів, які поруч, вони не підлягають відбудові. Я не уявляю, за що це нам? За що? Що ми їм зробили поганого росіянам? Коли родина вибралась зі зруйнованого будинку, тато Артура, розповідає хлопчик, побіг рятувати сусідів. Там жили бабуся з дідусем, батько тут був з братом, з мамою. Вони пішли в дідуся там витягують від тіля сусіда. Бабуся вже загинула, бо на неї впала стіна. Будинок Артура не підлягає відновленню. Будівлю, розповідає хлопчик, треба зносити, адже російська ракета пошкодила фундамент. Тут було окно, воно повилітало, брату рама впала на ноги, стекла, які повилітали, в стінку позалазили. Криша впала, тут була кухня, кухні зовсім нема, криша ось обвалиться. Тут була ванна, від неї зовсім, навіть криші не осталось. Тут спали мої батьки, тут стояв телевізор, його осколками стекла покоцало, криша попадала зовсім. Окна повилітали, і стіна майже впала. Тато хлопчика займався бджільництвом. Мали 12 вуликів, їх зруйнувала вибухова хвиля. А всі бджоли, розповідає Артур, розлетілися. Зараз привезли нові вулики, планують відновлювати справу. Родина живе у бабусі Артура. Хлопчик часто приходить на руїни свого будинку. Каже, сумує за футбольним полем, яке у дворі для нього облаштували батьки. Воно також зруйноване через російський обстріл. Ракета, показує хлопчик, влучила посеред їхнього двору. Тут яма була дуже глибока, казали, міряли тут, що 12 метрів в глибину там, і 10 в ширину, щось таке. Ми її вже засипали з батьком. Гарно, отаку. Назло всім ворогам у вирві в тій росте клубника. Це про щось каже. Нас не здолати. Не вийде в них. Зараз Артур веде свій блог, у якому розповідає про те, як Росія зруйнувала його будинок. Тут навіть є осколки, які важать кілограма 2. Щоб весь світ знав, хто вони такі. Охочі допомогти родині у відновленні їхнього зруйнованого російською ракетою житла можуть зв'язатися через соціальну мережу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.